Побувати за кордоном завжди цікаво. Проте, аби виїхати за межі України, щоб, зокрема, ознайомити інші народи зі своєю творчістю, мріють багато мистецьких колективів. Двом бердичівським, Яворочку і Явору, це вдалося. Нещодавно маленькі танцюристи з міського палацу культури імені Олексія Шабельника вперше побували у далекій Туреччині. Поки вони презентували себе у тамтешньому Айдині, їхні старші колеги, учасники народного аматорського ансамблю танцю «Явір», відвідали квітучу Чехію. Саме так називався 7-й міжнародний музичний фестиваль для дітей та молоді, що його приймало курортне місто Тепліце. Готувалися до поїздки більш ніж серйозно, розповіли явори. Показ був закритий, кажуть, лише ти, сцена і журі. На мою думку, ми виступили дуже добре, але у нас теж були дуже сильні суперники. Вони показали дуже добру техніку. Ми теж, вони були у них позаду, ми дуже багато трюків підготовили і дуже багато тренувалися для цього конкурсу. Цей конкурс також дав нам якоїсь впевненості в собі, так як ми бачили, що наскільки ти впевнений, тому ти можеш вибрати перше місце. І я думаю, що ми виступили дуже добре, так як люди були в захваті і дуже багато хто аплодували нам. І я думаю, що це ще не кінець нашої кар'єри, що ми ще, думаю, відвідуємо другий раз Чехію і, можливо, якісь інші країни. Годинні тренування далися в знаки. З потужними колективами з Росії, Молдови, Чехії, Словенії та Польщі бердичівляни були на рівних. Вихованці Ірини Назаренко виконали гопак і подарували усім білоруську кадриль. Такий подарунок, судячи зі всього, прийшовся членам журі до вподоби. Явір на фестивалі витанцював друге місце. На гала-концерті були представники різних стран, аташе по культурі України, Росії, Чехії, Молдови, Словенії. И эти люди обращались потом к детям, что им очень понравилось и высокий профессионализм, и коллективов разных стран. И нам, конечно, это запомнилось, и помещение само, архитектура его, здание очень красивое. І взагалі нам понравилася організація повністю конкурсу. Після поїздки, говорить Ірина Назаренко, діти тільки говорять, що про Чехію та Німеччину, де також вдалося побувати. Лише один готель у Тепліце захоплюється, чого вартий. Нам сказали, що там жив на другому поверсі, в такому номері Бетховен жив на другому поверсі. Там були лічебні води, коли воювали, та тоді всі друг друга підмивали, всі органи змивали і знову воювали. Скільки дітей жартують дорослі, стільки й думок. Хтось говорить лише про танці, хтось про суворе журі, а хтось згадує красу і велич чеських Праги, Карлових Вар та німецького Дрездена. Мені дуже понравилось місто Карлові Вари. Там в тому місці дуже багато істочників. Там є такі істочники, які ізлічають від різних болезней. І там ми ходили на екскурсії, там ми бачили, як там була одна річка, там, де була в ній температура, там була земля дуже гаряча, від десь 90 градусів, а внутрі 6 тисяч градусів. Ми були в Дрездені, мені там сподобалося найбільше те, що ми ходили в картинну галерею, там були різні картини, вони дуже дорого коштують. Ще мені сподобалось те, що там були різні машини, вони дуже старі. Мені в Прагі найбільше сподобався Карловий міст. Там дуже було багато статуй і можна було загадати бажання. Ще ми гуляли по старому місту, розглядали шествія апостолів на замку рівно в 12 годин. Загадав жити довго і щасливо. Нині колектив Явору готується до виступу на Дні міста та поїздки до табору «Молода гвардія». На Одещині корисне з приємним змішуватимуть 21 день. У таборі братимуть участь у фестивалі-конкурсі, для виступу на якому готують 30-хвилинну програму. За умовами конкурсу кожен з його учасників має ознайомити журі глядачів із культурою кількох національних меншин, які мешкають на Україні. Я думаю, що єврейський ми повеземо, це наш новий номер, сьогодні ми його показували, білоруську кадриль, можливо, що ми калінку повеземо. Дальше у нас есть Васильковая Полесье, это украинский танец, ну и гопак, конечно.